На трасі Київ-Чоп біля повороту на село Великі Лози сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Мерседес» не впорався з керуванням і злетів у кювет. Як нам стало відомо, в салоні автомобіля перебувало 10 осіб. Сімох з різного роду травмами госпіталізували карети швидкої допомоги до медичних закладів району. Одразу на місце події прибули працівники патрульної поліції. На момент, коли ми прибули, вже працювали швидкі. Евакуювали поранених. Причини невідомі. Зі слів водія його підрізали. Він уникав зіткнення, тому злетів кювет. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що транспортний засіб рухався з Ужгорода в Тячів. За словами водія мікроавтобуса, автівка, яка його підрізала, не зупинилась і продовжила рух. Чи правдиві слова кермувальника, має встановити слідство. У поліції закликають всіх водіїв бути уважними на дорозі та дотримуватися швидкісного режиму.